Ранок добрий, ви дивитесь новини на Суспільному. Мене звати Наталія Гоман. Відсьогодні на навчання підуть учні усіх чернігівських шкіл. Про це Суспільному сказав начальник управління освіти Чернігівської міської ради Василь Білогура. За його словами, рішення про відновлення навчання прийняли, бо за інформацією, яку надали батьки, рівень захворюваності на ГРВІ становить від 10 до 15%. Нагадаємо, додаткові канікули у всіх школах Чернігова запровадили 10 лютого. Тоді, як сказав Василь Білогура, через хворобу школи не відвідували майже 20%. Школярів. Роботи, які проходять лабіринти і виконують місії. В суботу у Чернігові пройшов третій фестиваль з робототехніки «Сівертехфест-2020». Позмагатися винахідники роботів приїхали з Києва, Житомира, Черкас, Ніжина, Славутича і Гомеля. Про це Суспільному розповіла організаторка фестивалю Наталія Шостак. Як пройшли змагання роботів, дивіться далі у сюжеті Дар'ї Янушкевич. Десятирічний чернігівець Олег Махоткін разом зі своїм другом Ігорем Тригубенком випробовують свого робота, якого зібрали за два дні. У нас робот з Lego Mindstorm EV3. У нього 4 мотори і 4 колеса. У нас вдома самі зробили поле для себе і тренувалися, щоб він виштовхував бутилки, зошити. Ідея прийшла не зразу. Спочатку ми пробували різні варіанти, але прийшли до одного цього. Олег Махоткін займається робототехнікою 3 роки, розповідає його мама Ліна. Вона і підтримує сина на змаганнях. Буває, робот народжується і місяці два, і щось не йде, щось вон там весь будинок розлінійний, щось там десь, програми якісь пишуться. Іноді буває таке, що все змінюємо, і робот буквально за день він народився. Тому це процес абсолютно непередбачуваний. Робота-виштовхувача зібрав і 13-річний Андрій Бужигаєв з Гомеля. Над ним, каже, працював тиждень. За декілька хвилин до початку перевіряє його програмування. Забрав його для робосумо. Смисл соревнування заключається в тому, щоб витолкнути противника за рінг. І, ну, саме головне було сцеплення, мабуть. Тобто, чим більше колес, тим краще. У спортивній залі Національного університету Чернігівський колегіум, де проходить фестиваль з робототехніки, змагається 235 учасників. В кожній групі заявлено автономне, програмоване, тобто є керовані на пульті, є за програмою. Відповідно, дітям необхідно знати програмування, мову, яка буде фіксуватись в роботі. Киянин Максим Корчук 5 років займається робототехнікою. На фестиваль зібрав робота, який долає лабіринти. Мій робот звуть Брейн. Він приїжджає в лабіринт з точністю по гіроскопу. Ровно на 90 градусів поворачується. Усерішестина і защита. У нього був проміжний варіант, він каже, а ну й добре, він їде. Але їхав він криво, косо, і не їхав, і зупинявся. І ми разом, якби був час, сиділи вечорами і визначали, кажу, дивись, отут він їде не так. Що можемо зробити? От якби разом шукали рішення. Зібрав робота, який виконує місію, брат Олександра Євген. Завдання його робота – доставити пошту. Треба зробити робота, поставити там грузик і пошту, і перевести, завести в зону, а потім назад вернутися. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Чернігівська «Десна» на виїзді мінімально програла діючому чемпіону України Донецькому «Шахтарю» у матчі 19-го туру УПЛ. Єдиний гол на третій доданій до другого тайму хвилині у складі гірняків забив Марлос. У середині другого тайму голом відзначились і деснянці – забив Олексій Гуцуляк. Однак арбітр після перегляду відеоповтору гол не зарахував. У положенні поза грою був Олександр Філіпов. Він в епізоді з забитим голом віддав пас на Гуцуляка. Після 19 зіграних матчів в активі «Десни» 33 очки. Команда Олександра Рябоконя ділить 4-5 сходинки турнірної таблиці з Олександрією. Чергову перемогу на професійному ринзі здобув чернігівський боксер Дмитро Митрофанов. У суботу, 22 лютого, на вечорі професійного боксу у Броварах, він провів 8-раундний поєдинок із боксером з Узбекистану Улугбеком Собіровим. За результатами поєдинку всі 3 суддів віддали перемогу чернігівському боксеру. Це був 9-й професійний поєдинок Дмитра і 8-й переможний. Поки це вся інформація. Наступного разу побачимось о 8:30.